Ось отак рижуля хліб їсть. Вміє вона. Рижуля, добрий хліб? Смачний? Ах ти хитруха. Ах ти. Ти бачиш, яка ти хитра. Отак, отак. Набирай повний рот. Не спіши, не спіши. Куди ти так береш? Аж випадає з рота. Молодчинка. От хитра. От знає геть усе. Все знає, що робиться. Все, йдемо на пашу. Пошли. Бери ще один раз і все, хватить.